пісню «Оберіг» виконав артист військово-музичного центру сухопутних військ, каже солістка Ольга Рогожа. Пісня, вона про Україну, там все. Про Лани, про Донбас, про Карпати, про все. Про єдність. Не знаю, маємо думати, що донесли те, що хотіли. Гарна за текстом, вона гарна за мелодією, вона не легка, вона складна. Там є про що співати і як співати, можна показати свою майстерність виконавчу. Музика, грай, щоб розправляла сильні крила, і у світ вона летіла, щоб співати. Артист балету Володимир Власенко каже, готувалися до цього концерту півроку. Працюємо і вдосконалюємо свою майстерність, і тому що, як кажуть, котрий ведучий, котрий танцює, він повинен постійно спілкуватися, танцювати, для того, щоб це було дуже цікаво, дуже різноманітно. Протягом року артисти з концертами об'їздять усю країну, каже художній керівник оркестру Ігор Кішман. Концертна програма підбиралася із точки зору патріотичного напрямку спрямування і, скажімо так, пісні українські, популярні пісні, народні пісні. Цей проєкт у нас реалізується протягом 2019-2020 років за участю провідних військово-музичних колективів Збройних сил України. На сьогоднішній день у нас вже два колектива об'їхало, один колектив Черкаську область, інший – Волинську область. Основна мета проєкту – це комунікація Збройних сил і громадянського суспільства. Тривав концерт військово-музичного центру півтори години.